24-25 липня в урочищі Дремблюшка села Білі Ослави Надвірнянського району проходили змагання за Кубок України з мотоциклетних перегонів «Хард Ендуро». Хард ендуро включає в себе наймасовіші змагання з ендуро, в яких беруть участь професійні спортсмени, любителі та початківці. Розпочалися змагання урочистим відкриттям за участю отця Василія Ужитчака, голови Делятинської територіальної громади Богдана Климюка, члена громадської організації Івано-Франківської обласної федерації мотоциклетного спорту Михайла Пополюка, а також старости села Білі Ослави Микола Дячука. Перш за все хочу вам побажати, щоб ви, хоча їх може не займете перше місце, але пішли під добрими враженнями від цих змагань, від цієї прекрасної природи, яка є в нашому селі, і ще не один раз мали бажання сюди повернутися. Сьогодні маю високу честь вітати від імені громади, від імені депутатського корпусу, членів виконкому, всіх вас у селі Білі Ослави Делятинської громади, де вже в 9-й раз з 2012 року проходить етап Кубка України з серії «Хард Ендуро». Мені дуже приємно сьогодні, що нас підтримало скільки спортсменів, скільки людей прийшло подивитись на це свято. Я думаю, що сьогодні перемогу здобудуть сильніший, а всім глядачам отримати масу насолоди від цього дійства. Щиро вітаємо вас всіх на нашій землі, в нашому мальовничому селі Білі Ослави. Учасникам бажаємо перемоги, гостям нашого свята, жителям здобути позитивні емоції і згадувати гарно про наше село. Всім міцного здоров'я! Після офіційного відкриття під звуки гуцульської музики учасників пригощали традиційним короваєм та медом. За словами організатора Михайла Пополюка, це був один із наймасштабніших перегонів за останні роки. Учасники були з різних куточків України, а також за кордону. Хард – це складне, ендуро – це витривалість. Тобто ми маємо складні, витривалі змагання. У нас більше як 130 учасників зареєстровано. Є гості з-за кордону, є в нас з Латвії спортсмени, є в нас з Москви спортсмени з Росії і є в нас спортсмен один з Турції. Кубок України – це є одноетапні змагання, це є тільки один етап цього року – це є Кубок України. Тобто переможець зразу стає володарем Кубку України. Стартувати, пройти 3 години випробувань і фінішувати, і виграти змагання. На змаганнях в Білих Ославах був присутній один із засновників школи ендуро в Україні, співорганізатор заходу та відомий мотоспортсмен Богдан Бацик. Білі Ослави – це унікальне місце. І для хард-ендуро просто рай. Тут куди не глянь, всюди траса. Максимально кайфанути, тому що дуже гарна траса. Я вже тут, напевно, 5-й раз, напевно, так. Загалом учасники повинні були подолати гірський шлях з перешкодами та дотриманням заданого графіку руху. Стартували спортсмени близько 12-ї години дня. Подивитися на вражаюче видовище зібралось чимало людей. Мені реально було цікаво, особливо я люблю мотоспорт. А ще я сюди прийшла, тому що мені захотілося подарувати людям більше пісень, більше драйву і азарту. Дуже класний, тут це таке яскраве, таке атмосферне і естетичне. Я вболіваю за всіх, тому що кожен заслуговує перші місця, тому що кожен до цього йшов. Враження прекрасні, прекрасні краєвиди, чудові глядачі. Дуже сподобалося. Вболівала за того, хто переможе. Білоославськими лісами мотоспортсмени їздили близько 4 годин, а вже у 5-й годині вечора підраховували результати та ділилися враженнями. Треба ще тренуватись, м'язи. То, що ми катаємося, це мало. Треба тренуватись, щоб їхати нормально. Я завжди беру участь в перегонах, в серіях СУ, і тут цікаві місця, гарний трек, тому вирішив поїздити і тут. Тяжкувато трошки було, втомилися. Ну супер, трек гарний, все сподобалось. 25 липня на урочисте підведення підсумків та нагородження переможців завітали головні спонсори «Хард Ендуро» та народний депутат України від 87-го виборчого округу Василь Вірастюк. Люди вже скучили, мабуть, за заходами будь-якими через карантин, тому їм цікаво, коли щось відбувається, особливо коли відбувається ось таке щось неймовірне, тому що тут є певна небезпека для самих гонщиків, тут є техніка, це завжди захоплює дітей. Тому такі заходи, звісно, повинні відбуватися. Окрім того, у нас чудовий край,
І саме для траси ендуро він навіть дуже гарно підходить. Біля Ослави вже 9-й раз приймають змагання хард-ендуро на своїй території. Минулого року заходи скасували через пандемію коронавірусу. Спонсорами вже багато років виступають міський голова Надвірнянської територіальної громади Зіновій Андрійович та селищний голова Делятинської територіальної громади Богдан Климюк. Мені приємно, що розвиток мотоспорту в Україні саме тут, на Прикарпатті, в Білих Ославах. Я думаю, що це хороші традиції. Я розумію, що сьогодні потрібно цим видом спорту популяризувати ту місцину, ті прекрасні гори, які сьогодні дають можливість змагатися в такому прекрасному виді спорту, як ендуро. Я думаю, що один з етапів Кубка України по ендуро, який проходив в Білих Ославах, за версією ХЕСу, він показав найкращі результати. Приємно, що з Надвірної прізвище Зеленевич, переможець Кубки України, і він сьогодні також переміг. Я його вітаю. Це є Кубок України, і тоді наше село стає відомо на цілу Україну, є учасники з-за кордону. Так що це популяризація нашого села, громади, району, області і цілої України за межами нашої держави. Ми тільки, як орган місцевого самоврядування, місцева влада, за проведення таких заходів і будемо сприяти в подальшому проведення іменно цього Кубка України чи чемпіонату України, бо в попередні роки був і етап чемпіонату України у нас в громаді, оскільки це дає поштовх розвитку як туризму, економічному потенціалу і всіх інших аспектів, які потребує розвиток громади, регіону і так далі. До співфінансування та підтримки хард-ендуру долучився депутат Івано-Франківської обласної ради Юрій Голіней. Ми тільки за те, щоб цей спорт популяризувати в нашому краї і щоб це було якось уже дійсно таке традиція, як уже з 2012 року завдяки Михайлу Попелюку, Івану Лейбіку це проводиться, щоб це вже було традиційно кожен рік і завжди радий бачити. Я думаю, що ці змагання вийдуть, вони вже вийшли на міжнародний рівень, але щоб набули більш широкого розголосу на міжнародній арені, щоб до нас приїжджали з усіх країн Європи сюди спортсмени змагатися, показати свій клас. Нагородження відбувалися у трьох різних категоріях – аматори, експерти та професіонали. Серед переможців – надвірнянець Микола Зеленевич, Василь Іванюк та Михайло Палагусинець із Закарпаття.